треба підготувати дві операційні, щоб всі були на місці. Я розумію, що це ми не зробимо, ніхто не зробить. Шукаємо пухлину. Я служив в полі, я служив біля Попасна, в Рубівка, в селах, я стояв. Як вдягати канюлі? Це дуже важливо, тому що через канюлі можна інгалювати 24/7. Сімейний лікар – це, знаєте, лікар-дружбанчик. Візничок, вишеньки. Нам вдалося, навіть на мою думку, зробити неймовірний прорив. Зараз мене прийдуть тебе кормити. Тут я комфортно почуваю себе в операційні, бо тут я провів точно більше часу, ніж вдома спав. Привіт, Тая. Як справи твої? На якомусь етапі я прийняв рішення, що дійсно, можливо, я маю стати, напевно, не тільки лікарем, але й змінити цю ситуацію. Це той наш наркотик, який мотивує нас до життя і до роботи. Це відчуття того, що завдяки тобі людина залишилася жива. Ти дивишся їй в очі, набираєшся сил, енергії, готовий далі працювати і вернути гори. Доброго дня. Ви мене чуєте? Чуєте.